буде захист критичних систем банку за допомогою сервісів MWC. Так, колеги, всім доброго дня. Мене звати Владислав. Я думаю, з частиною з вас ми вже зустрічались раніше на попередніх конференціях. Сьогодні хотів би з вами поділитися нашим досвідом. Займаюся напрямком AWS, міграціями в хмару, захистом інфраструктури, побудовою різних рішень. Там допомагаємо налаштовувати різні сервіси і будувати інфраструктуру практично з нуля або мігрувати в хмару. Хотів би поділитися з вами певними підходами до захисту, як може Amazon вам допомогти в тій чи іншій ситуації, і що з цим всім можна робити. Ну, спочатку з не дуже приємного. Кількість атак значно виросла на інфраструктуру. Частково це пов'язано, звісно, з війною, тому що фінансові установи – це майже завжди критична інфраструктура, і на них здійснюється значний тиск. Це DDoS-атаки, це спроби проникнути всередину вашої системи, викрасти якісь дані, щось зламати і так далі. Як бачите, в середньому з 1 по 3 квартал 2023 року кожна успішна атака на фінансову установу коштувала цій установі близько 6 мільйонів доларів. При цьому основна ціль – це або кража там персональних даних клієнтів, якісь там номери кредитних карток, можуть бути банківські акаунти, ще щось. І це було перерив в роботі сервісу, тобто збій. Ну, той же DDoS або якісь інші речі, які дозволяють покласти вашу систему, не дай Боже, зашифрувати базу даних. І це дуже неприємно для будь-якої компанії. Відповідно, стосовно втрати даних, теж невеличка статистика. Я думаю, презентацію всі отримають, ми зможете ознайомитися за посиланням більш детально. Типи даних, які були викрадені. Як бачите, в більшості випадків це саме персональні дані. У нас, мабуть, це ще, ну, можливо, не так критично, але європейські країни і GDPR – це дуже важливо, тому захист персональних даних – це, ну, ключове питання для будь-якої компанії. Тепер давайте поговоримо про те, як взагалі запобігти втраті цих даних, як захистити свою інфраструктуру і що можна зробити як превентивно, так і реактивно для того, щоб у вас такого не траплялося і швидко відновитися. Поговоримо про проблеми. Перша проблема, на жаль, у нас, ну, в сьогоднішніх реаліях – це загроза знищення всього, ну, що є. На жаль, не можна про це забувати. Сьогодні зранку нам про це нагадали. І тут ніякі системи вам не допоможуть, на жаль. Ну, тобто ніяка кібербезпека, що б ви не побудували, які б там правила фаєрволів у вас не були, якщо прилітає щось, не дай Боже, по вашій інфраструктурі, то це біда. І тут єдиний підхід – це робити якийсь DR-сайт. В нашому випадку ми говоримо про Amazon. Не буду дуже поглиблюватись в технічні деталі, схеми. Якщо коротко, то між вашим дата-центром і дата-центром у Амазоні є можливість побудувати прямий канал. Це виділений канал, який гарантують, пропускну здатність якого гарантують наші провайдери українські. І, відповідно, ви ним користуєтесь, можете синхронізувати свою інфраструктуру, тримати в двох місцях. Можете хоча б зробити бекап інфраструктури і у випадку критичного ви можете це достатньо швидко відновити, особливо, якщо використовуєте інфраструктуру як код. Цей слайд я вже показував раніше, якщо бачили, можливо, мої доповіді раніше, це варіант побудови структури акаунтів в Амазоні. Дуже цікава тема, дуже допомагає компаніям. Це, якщо коротко, то це best practices, які Amazon напрацював за довгі роки. Вони зібрані у вигляді скриптів готових, автоматизованих. Amazon безкоштовно вам це дає, і це називається Control Tower. Тобто, як оркестратор для докерів, наприклад, так, система, яка всім цим управляє, Control Tower управляє акаунтами в Амазоні.
Він управляє доступами, розгортанням нових систем, повністю всім, що там є. І це дуже зручно, і це відповідає всім best practice. Тобто це дуже класна штука. Наступне – це Elastic Disaster Recovery. Сервіс Амазона, який дозволяє вам синхронізувати саме ваші сервери, які є на землі, чи в іншому дата-центрі, чи навіть в іншій хмарі. Тобто працює на базі агентів, ви ставите агенти на свої віртуальні машини, і система поблоково копіює ваші дані, при цьому тримає копії за різні проміжки часу, тобто там інкрементальне копіювання йде, ви можете відновитись практично на будь-яку точку, яка вам потрібна. Є періодичні тестування і валідація бекапів, і що дуже важливо, використовується мінімальна кількість ресурсів в Амазоні, тобто тільки ті мінімальні потужності, які потрібні вам, щоб синхронізувати ваші віртуальні машини. Теж дуже цікава штука. Це стосовно відмовостійкості, реплікації, відновлення на випадок непередбачуваних критичних подій. На інфраструктурі, ну, самій схемі теж не буду детально зараз зупинятись, розумію, що це, можливо, зараз не дуже цікаво, але кому буде цікаво, приходьте до нас, ми детально розкажемо, як це працює, допоможемо це все налаштувати. Наступне питання – це захист даних. Тут, ну, скажімо так, IT security чи кібербезпека – це взагалі тема дуже обширна, дуже велика. Хто з цим стикався, той розуміє, і там вкластися в 20 хвилин майже нереально. Я хотів би просто показати вам зараз два підходи. Перший підхід – це захист даних. І в Амазона є певний алгоритм, як зробити так, щоб ваші дані були захищеними і щоб їх ніхто не викрав. Тобто, по-перше, захищена передача даних хмару, це має бути VPN-канал, або плюс до цього дані ще мають бути перед цим зашифровані якимись вашими клієнтськими ключами. Далі це server-side encryption. В Амазоні є сервіси, які дозволяють шифрувати дані, вже які знаходяться в хмарі. Це шифрування баз даних, шифрування файлів, шифрування просто дискових систем ваших віртуальних машин і так далі. Це KMS і Cloud HSM. Далі у нас є дуже класна система контролю доступів, дуже гранулярна, в якій ви можете вказати доступ до конкретного файла з певним там одним правом на читання для конкретної людини, і це все буде постійно моніторитись, і ви будете отримувати сповіщення, якщо хтось хоче там скачати цей файл, чи якось до нього звертається взагалі, ви це все будете бачити. І ще дуже важливо, що коли ви ці дані шифруєте, то будь-яке звернення до файла, воно відповідно кличе за собою звернення до ключів для того, щоб його розшифрувати. І будь-яке звернення до цих ключів також моніториться. Тобто ви можете вислідковувати абсолютно всі операції і чітко бачите, що відбувається з файлами. Далі в Амазона є ще набір сервісів спеціальних, які дозволяють вам в такому активному режимі постійно вислідковувати стан всіх ваших, як це правильно назвати, критичних файлів, так, які містять якусь приватну секретну інформацію. Сервіс називається Messy, от він перший, доступний майже в усіх регіонах зараз уже. Він будує паттерни, він сканує ваші файли, які ви йому вкажете на об'єктному сториджі Амазона. І слідкує за тим, щоб до цих файлів не було, там, не дай Боже, публічного доступу. Чи щоб ті люди, які не мають ходити до цих файлів, до них не зверталися і так далі. Тобто це вже система на базі штучного інтелекту, яка це все відслідковує. Далі, також він може працювати там з сертифікейт-менеджером, з секретс-менеджером. Тобто це системи, які дозволяють вам безпечно зберігати доступи до ваших даних, скажімо так. Наступне, на чому хотів би зупинитися, це інтелектуальне виявлення загроз. Тобто ми розуміємо, що в будь-якій системі можуть бути зовнішні загрози, можуть бути внутрішні, може бути просто людська помилка.
І от в Amazon є система, яка дозволяє вам відслідковувати, по-перше, якісь аномальні активності в вашій інфраструктурі. Наприклад, коли ваша система починає звертатися до якихось сторонніх IP-адрес, або коли на вашій системі стоїть якийсь майнінговий сервіс, і ви навіть не знаєте про це, чи якийсь вірус до вас пробрався в інфраструктуру і використовує ваші сервери для DDoS-атак, наприклад, на інші компанії. Тобто у нього є набір певних правил, він також цей сервіс працює на базі штучного інтелекту, відслідковує ці всю нетипову поведінку, розкладає чітко по пріоритетам, тобто що більшого пріоритету, на що треба звернути увагу, що там не дуже критично, але бажано виправити і так далі. Відповідно, це все збирається в єдину консоль, де ви це все бачите, і додатково це можна передати в вашу CM-систему. Якщо у вас вже інтегровано рішення від якогось іншого вендора, ви можете це все зібрати в єдину систему і там цим всім оперувати. Далі трошечки про захист самих застосунків. У компанії AWS є рішення, яке називається Avast Shield. Всі клієнти абсолютно отримують це рішення безкоштовно. І Amazon дає вам захист від всіх відомих атак по третьому і четвертому рівню, тобто мережевих. Ну, з коробки, скажімо так. За умови, що ви використовуєте їх CDN-сервіс. Далі, якщо ми хочемо більш крутий захист, скажімо так, то це називається Shield Advanced, це вже платне рішення. Є фіксована ціна в місяць. Відповідно, це вже йде захист, в тому числі, на application-рівні. Тобто різні там cross-site скрипти, SQL-ін'єкції і подібні речі. От Shield Advanced дозволяє з цим боротися, захищає ваші ресурси. Причому багато компаній використовують Shield Advanced для того, щоб закрити землю. Тобто у вас може навіть не бути нічого в хмарі, може бути оце от рішення, і ви використовуєте хмару як defensive layer, тобто ви чистите трафік в хмарі і пускаєте на землю тільки чистий. Це дозволяє вам зекономити ресурси, по-перше, на землі, по-друге, не пропускає якихось там зловмисників до вашої інфраструктури. Ну, про WAF трошечки сказав. От в Shield Advanced входить AWS WAF, це якраз захист по сьомому рівню. Там є набір певних налаштованих вже правил. Інші правила ви можете створити самі, або там потюнити трошечки те, що вже було створено раніше. Плюс можна на маркетплейсі додатково купити якісь правила від інших вендорів, наприклад, там Imperva, чи Fortinet, чи інші, які вам подобаються. Ви можете взяти просто набір правил з їхніми сигнатурами і собі використовувати в вашому WAF-і. Невеличка архітектурка по захисту. Тобто тут показано, на яких етапах спрацьовує Shield Advanced. Це CDN. Це балансувальник навантаження і це захист DNS-ів прямого використання для цього сервісів Amazon. Тобто, якщо подивитися на цю інфраструктуру, то можна побачити, що будь-яка атака, Amazon намагається її відбити ще до того, як воно дістанеться до вашої інфраструктури, скажімо так. Тому що це от AWS Edge Services, це якраз точки, на яких просто йде кешування ваших там ресурсів основних мережевих, для того, щоб вони просто швидше відкривались клієнта. Як тільки клієнт звертається до цих сервісів, вже там ви можете боротися з будь-якими атаками практично. І що дуже ще важливо, що якщо ви використовуєте Shield Advanced, ви отримуєте спеціальну команду від AWS для боротьби з DDoS-ом, отримуєте для них доступ, і ця команда буде моніторити в тому числі вашу інфраструктуру, і в випадку атаки чи якогось нетипової поведінки, вони будуть допомагати вам вирішити проблеми, з якими ви стикнулись. Вони можуть допомогти вам налаштувати WAF, вони можуть допомогти вам переналаштувати там правила доступів і так далі. Тобто це все вони роблять, і ви можете на це розраховувати. Більше того, це ще можна автоматизувати, тому що клауд-інфраструктури люблять автоматизацію, і практично будь-яке звернення до будь-якого сервісу – це API-виклик, тому все це можна автоматизувати, отримувати алерти, якщо ви, не дай Боже, там під DDoS-атакою, і з усім цим ефективно боротися. І
ну, останній слайд на сьогодні буде. Для чого ми в цій схемі, так, наче Amazon все вам дає, там, Shield Advanced, все круто, все працює, команда від Amazon. Хотів, ну, трошечки похвалитися, в цьому році ми отримали статус Migration Partner. Тобто це дозволяє нам повноцінно робити міграцію компанії Хмару AWS. Є спеціальний підхід, можете бачити на екрані, ну, це дуже коротко. Є три фази: Assess, Mobilize, Migrate and Modernize. Третя – це одна фаза. І, відповідно, що ми робимо? Ми, як партнер, робимо для вас асесмент вашої інфраструктури, що ви хочете мігрувати. Робимо для вас звіт. Це для вас абсолютно безкоштовно. Ви можете ознайомитися з тим, скільки буде коштувати ваша інфраструктура в Хмарі. Після цього ми можемо вам допомогти з перенесенням цього в Хмару, з побудовою правильної архітектури в Хмарі і модернізацією, переводом на сервіси. Наприклад, якщо у вас зараз там бази даних на віртуальних машинах, ми можемо перевести це на сервіси, які більш надійні, більш захищені і просто краще працюють, ніж звичайна віртуальна машина. Тому, якщо якісь є питання, треба консультація, в принципі, майже по будь-яким сервісам Amazon, чи там з міграції, чи по будові архітектури, звертайтесь, будь ласка, до нас. Ось наші контакти основні, ну і ми тут ще присутні. Будемо дуже раді з вами поспілкуватися. Дуже дякуємо, Влад.